після того, як ми підключили нашу камеру до живлення, давайте скачаємо з вами додаток, за допомогою якого ми будемо користуватися цією камерою. Посилання на цей додаток зможемо знайти в інструкції. Даємо дозвіл. Нам потрібно створити обліковий запис. Це можна зробити по електронній адресі або за допомогою мобільного номеру. Після цього натискаємо «Увійти». Коли ми успішно зареєструвалися і зайшли в наш додаток, для того, щоб додати нову камеру, натискаємо «Плюсик». Натискаємо перший пункт «Додати камеру по QR-коду». Потрібно перезавантажити камеру. Тут є кнопка, яку затискаємо на 3 секунди. Після цього, як ми почули такий звук, натискаємо «Далі». Перевіряємо, чи вірні дані нашого Wi-Fi. Натискаємо «Далі». Нам потрібно показати QR-код камері. Окей. Після того, як ми почули «Окей», натискаємо «Я почув «Окей». Все, тепер ми можемо обрати назву нашої камери. Наприклад, напишемо «Тест». Натискаємо «Далі». Після того, як камера додана, ми можемо зайти переглянути, що відбувається онлайн. Також можемо зайти у налаштування камери, можемо її перейменувати, виключити, перезавантажити. Також можемо вибрати, якої якості повинна бути запис відео. Так, ще ми можемо відключити сповіщення, якщо буде рух по камері. Подивитись налаштування нашої карти пам'яті. І також встановити час або навіть видалити нашу камеру. Як бачимо, наша камера додана коректно, вона відображається у нас.